Люди, що зловживають солодощами, не просто ризикують мати надлишкову вагу, а й цілий букет хвороб, пов'язаний із підвищенням рівня цукру у крові. Що у нас у раціоні будуть превалювати прості сахара, вуглеводи, то це приводить якраз до надмірної ваги і ожиріння. А вже ожиріння є фактором ризику багатьох захворювань, які приводять до смертності. Дієтолог каже, негативний вплив можна простежити на рівні шлунково-кишкового тракту, обміну речовин, імунної системи та зубів. І також дає поради, як можна цього уникнути. Треба до свого харчування ставитися дуже уважно і свідомо. Тобто не перекусувати будь-чим. Це стосується дівчаток, жінок в першу чергу, які дуже часто роблять перекуси солодощами, такими як шоколадки, печиво, продукти промислового виробництва, які є джерелом не тільки вуглеводів простих, які приводять до виникнення захворювань, але ще такої шкідливої речовини, як трансжири. Анастасія – кондитер. Дівчина має свій погляд на застарілий, як на неї, стереотип. Здоровими солодощі бувають. Головне – правильно її готувати і тільки із натуральних продуктів, або ж відповідально підходити до вибору смаколиків у магазинах. Зараз ще тільки люди починають розуміти, що воно є натуральне і що треба схилятися до натуральних продуктів. Ринок настільки насичений всякою хімією і воно, звичайно, смачне. Дівчина зізнається, часто людей лякає те, що на солодощі, виготовлені із натуральних продуктів, зазвичай ціни вищі. Окрім цього, тут грає важливу роль фактор лінії. Дехто просто не хоче витратити трошки більше часу, аби обрати продукт, до складу якого входять корисні речовини, чи ж приготувати його власноруч. Якщо вершки, то вершки, якщо масло, то нормальне масло, не спрет, не замінник і так далі. Тобто, але я вважаю, що коли ми себе любимо і ми тратимо шалені гроші на одяг, спортзали і так далі, то чому ми не можемо починати з внутрішньої сторони, з лікування зсередини? Ну, тобто, ми маємо гроші на все інше, але ми не маємо гроші на здорову їду. І дієтологи, і кондитери запевняють, вносити солодощі у свій раціон необхідно, бо це хороший заряд енергії і позитиву. Однак варто ретельно стежити за вмістом натуральних продуктів у них. До того ж, треба не забувати, що є чимало корисних цукрозамінників, а це і мед, і деякі солодкі рослини або ж кленовий сироп.